Розвивайте ваше виробництво з промисловими УФ-принтерами Compact, які забезпечать швидкий і якісний цифровий друк практично на будь-яких матеріалах. Друк на сувенірній продукції, оригінальному декорі, предметах інтер'єра, рекламній продукції, упаковці. Розширте ваші можливості з універсальними сучасними УФ-принтерами Compact. Екологічна технологія, миттєве затвердіння фарби під час друку роблять їх зручними і ефективними в експлуатації. А неперевершене зображення триматиметься на поверхні безкінечно довго. Втілюйте в реальність будь-які дизайнерські задачі. Ультрафіолетові принтери Compact – це надійна інвестиція на довгі роки.